лося. Хижак зараз не ловиться, окунь, щука взагалі мовчать. І ось приїхали на ставочок спробувати половити карася. Народу дуже багато, ну карась поки що не ловиться. Можливо, ближче до обіду проклюне, ну зранку взагалі зараз не ловиться. Бігаємо, шукаємо з камерами, ну щось дуже і дуже мало його стоїть. Так що будемо намагатися щось зловити. Розкажу пару секретів, яких, в принципі, я знаю. Я не дуже спеціаліст, який в ловлі карася, ну можливо щось вийде піймати і пару секретами поділюся з вами. Так що дивимось далі, не перемикаємося. Друзі, перша така рибка. Це не карась, це йорш клюнув. Зараза така. Нічого, будемо чекати карасика. Ось, друзі, отак. Бігаємо, шукаємо карасика в камеру. Вон, бачите, стоїть, а зараза брати не хоче. Там он в самій лозі. Друзі, клюнув карась і завів, падла, в траву відразу, за лозу. Я думаю, ні. Та в мене є, Росі, в мене є цеп, не надо. Сам? І так, я сам. Тут акуратненько буває, з риби його можна витягти. Так, отак, друзі, ось і буває, що... Такі лозі, коли ловиш, без відцепу робити тут нема що. Буде доставати. Так, ну що, друзі, вже майже 11 година, так і не проклюнув карась. Будемо сподіватися, що після обіду, можливо, дуже вялий, Ростик одного піймав карасика і все. У мене поки що один йорш в зачоті, зараз чайку поп'ю, можливо, проклюне, будемо сподіватися. Дивіться, якого Ростик завалив, красення такі ось, горбач, ну такі грам 150, може, до 200. Ух, о, блін, друзі, це був карась, а він є, о-о-о, ось дивіться. Нарешті отакий красень клюнув. Я його все-таки виудив.
Отакі грамів 200 десь. Так, йому треба ось трохи так. На пустой стоїть не хоче, він трохи оце по дну так постукати. І він трохи роздупляється і хапає. Ну теж так дуже-дуже слабо. Треба постійно так йому підігрувати. Ну, зараз на вітру кивок сам по собі підігрує. Тут, друзі, придавив як. І є. Ось другий такий. Придавив добряче. Короче, треба отак сидіти і видрачувати його. Може реально просто карась став більш активним. Зранку він просто не хотів, а зараз трохи став активніше, і ото один-два десь там піймаєш. Можливо, розклюється. Треба швиденько закидати. Взяв. Прикол, тільки що був. Просто опустив мармишку і він на падінні взяв. І зійшов в лунці, і ось я його, можна сказати, піймав. Прям тут в лунці. Так, а ну давайте ще спробуємо. Там я в камеру тільки що дивився, два штуки стояло. Одного взяв. Зараз наступного спробуємо піймати. Так, на посто він майже не реагує. Якийсь потрібно йому задавати трохи гру, трохи піддрачувати, отак по дну стукати. Тоді він реагує. Ось, друзі, клюнув на постой. Отакий ось карасик. Четвертий мій вже на сьогодні. Покльовочка така стандартна для карася. Підіймає ківочок і їсть, сидить. Ух ти, йоп. Так, друзі, сидить. Оп-оп-оп-оп-оп. Ось він, той, що в камеру бачив. Я його вимучав. Якось він так підсів усе, я навіть не замітив. Так що, друзі, камера реально рішає. Thank you.
клюнув. Поставив я і на пусту є. Тільки підігровочку треба робити. Так, коли довго стоїть не клює, трішки підіграв. Клас є. Карасик. Такі постукування по дну треба робити. Коротше, треба видрачувати. Є ще клювання. Блін, завів, зараз. Виходь, виходь, виходь. Вийшов, опа-опа. Є. Ось такий. Вже третій з лунки. Це рекорд сьогодні. Що, продовжуємо, побачимо, скільки там ще є, там чи нема. На одну удочку сьогодні рибалю. Отак бігаю, шукаю. А сидіти на багато удок, якби, ну, така тактика сьогодні не працює. То з однеї бігаєш, шукаєш і, можливо, реально щось піймаєш. Ну і плюс камера, звичайно. Без камери діла тут не буде. Так, друзі, такий ще один момент. Лунку не треба чистити, щоб не засвітити. Просто отак ось палкою робимо такий невеличкий отвір. І все. Якщо повністю почистити, тут глибина невелика, буде засвіт і все, рибка відійде. Так що треба отак ось обережно. Так, друзі, ще один момент. Потрібно частіше міняти мотиля, щоб мотиль був максимально свіжим. І це також може в кращу сторону вплинути на кльов. Так що частіше міняти мотилька. Ух, є, друзі. А, блін, завів. Зараза, влазу. Ось бачите, свіженький. Свіженький мотиль і відразу. Ух ти, блін. Оце йорш. Це не карась. Дивіться, такий здоровенний йорш. Я такий ще не ловив. Оце мутант. Друзі, тільки поставив і відразу пішли клювання, а на гру не хотів. Ну давай, хватай. Є, друзі, бачите, тільки поставив і все, нарешті я його видрачив з цієї лунки. Хвилин 10 десь там видрачував, блін, все-таки клюнув. Так, от то пограю, то поставлю, пограю, поставлю і ось на постой, можна сказати, він спокусився. Ось бачите, вже яких тут дєбрях ловлю в самій лозі. Ух,
друзі, довбану. Ось він є. Кульовка була чітка, такий удар аж до дух. Я аж в руки відчув, як на спінінг. Клас. Ух, друзі, тільки поставив удочку і ось є. І що такий красень. На гру не хотів, тільки ставлю. Ось якось після обіду вони такі, ну, пасивні стали, що на гру не хочуть. Підіграв, поставив на постой і є відразу клювака. А до обіду, ну, в принципі, клювали і на гру. Друзі, бачите, карася скільки стоїть, ну, жорстко забився туди в лозу і все. Ну, рибка є. Кидай, може роздракониш. Не реагує, бачив ще. Там засипи на дні. Ну, так, ну що, друзі, зараз 4 години вже вечора, будемо збиратися. Така сьогодні вийшла рибалка, дуже пасивний карась, ну, в принципі, він є і можна спробувати його поймати, якщо є камера. В камеру знаходиш, йому під ніс кладеш приманку, тоді тільки він клює. А так, ну, дуже пасивний. Так що все, друзі, всім до побачення, добра, миру і до нових рибалок. Побачимось. We'll be right back.